Вітаю! В ефірі «Бізнеса» дебютний випуск програми «Про гроші». Мене звати Антон Панарін. Всім відомо, що гроші люблять тишу, але ми її порушимо і щоразу будемо дізнаватися, скільки і на чому заробила наша держава, як скористалися прибутками і чому у деяких наших громадян є бублик, а в деяких – дірка від бублика. Прямо зараз з місця в кар'єр – найактуальніші грошові теми цього тижня. Хто не декларує, той їздить до ЄС. Чому можновладці саботують безвізовий режим та не хочуть відкривати свої статки? Нові тарифи на газ заради грошей МВФ. Чи варто сидіти на кредитній голці? Під прем'єром крісло горить. Хто в черзі на прем'єрську посаду? Звісно, останній тиждень країна жила не лише цими подіями. Вам цікаво, чому банки витрачають більше, ніж заробляють? Чи відкриють нові домовленості з Тегераном шовковий шлях для України? Та що збираються розпродати під час приватизації? Туди дивіться наш дайджест новин. Україна та Іран підписали меморандум про економічне співробітництво. Сторони домовилися створювати спільні підприємства в галузі рибного господарства, переробки АПК. Як запевняють у Кабміні, Україна готова експортувати зернові, рослинну олію, тваринницьку продукцію, живу худобу, цукор, фрукти, овочі та кондитерські вироби. Іран зацікавлений продавати креветки, рибу, овочі та фрукти. Також партнери зосереджені на розвитку інфраструктури та логістики. Санкції подовжено. 146 громадян РФ, серед яких і Дмитро Рогозін, Дмитро Кисельов, Сергій Глазій, у півроку сушитимуть весла. Бо посли ЄС ухвалили рішення стосовно санкцій, пов'язаних з порушенням територіальної цілісності України. До списку приєдналося 37 російських компаній. Віце-прем'єр РФ Дмитро Рогозін зазначив, що в будь-якому вигляді санкції будуть завжди. Українські банки витрачають більше, ніж заробляють. У січні їхні доходи сягнули понад 12 мільярдів гривень, тоді як витрати – більше 13 мільярдів. НБУ звітує, що за перший місяць 2016-го діючі фінустанови зазнали збитків на 890 мільярдів гривень. Частка іноземного капіталу знизилася до 42,7%. В Україні стартує нова платіжна система – PayPong. Цього тижня відомості про неї внесено до реєстру платіжних систем розрахунків учасників та операторів послуг платіжної інфраструктури. На ринку України PayPong є 11-ю внутрішньодержавною платіжною платформою, що створена небанківською установою. Призначена для переказу коштів та безготівкових переказів у нацвалюті для фізичних та юридичних осіб. Петро Порошенко дав старт великій приватизації в Україні. Закон скасував обов'язковий продаж від 5 до 10% пакету акцій підприємства. Заборонено допускати до приватизації представників держави-агресора або країни, проти якої введені санкції. Тож фонд держмайна найближчим часом пустить з молотка 21 агропідприємство. Найдорожчий – Кіровоградський завод по випуску продовольчих товарів. Початкова вартість становить 22 мільйони 380 тисяч гривень. На черзі Мінагропроду ще 429 суб'єктів господарювання. Половина з них вже банкрути. Ціни падають. Рідкісне явище для України констатує Держстат. Споживчий ринок у лютому порівняно з попереднім місяцем знизився на 0,4%. Отже, річна інфляція до лютого минулого року сповільнилася до 32,7%. Найбільше подешевшали яйця – майже на 25%. На 2,5% здешевшало сало, фрукти, м'ясо та м'ясопродукти. Водночас майже на 3% подорожчали зернові, масло, молоко та маргарин. А от цигарки подешевшали на 3%. Проте алкоголь зріс на 1%. Це добре, що в країні є багато позитивних зрушень. Проте ми чомусь досі не робимо крок у бік світлого європейського майбутнього. Запуск електронного декларування доходів чиновників може поставити хрест на безвізовому режимі. Чи не найважливіша вимога ЄС, починаючи із кінця минулого року, зазнала чималих змін із знаком «мінус»? Яким саме чином депутати вирішили обхитрити колег з Європарламенту, розповість Аня Магда. Декларувати по-новому, як саме у Верховній Раді, вирішували не один місяць. Парламентарі шукали крихкий баланс між вимогами ЄС для отримання безвізового режиму та своїми власними інтересами. Як завжди, їм це вдалося. Влада нібито робить поступку суспільству, приносить часткове декларування на
1 червня 2016 року, не для всіх, але разом з тим вона намагається виторгувати собі якісь інші поступки від суспільства, щоб декларувати не все. Для цього нардепи підкоригували визначення членів сім'ї, доходи яких потрібно декларувати. Тепер це тільки дружина або чоловік і діти, які проживають безпосередньо з чиновниками. Цікаво, що найчастіше майно записують якраз на таких далеких родичів. Тому відслідкувати, звідки ростуть ноги у чергової автівки, і далі буде вкрай складно. Також за новим законом держслужбовці мають звітувати про майно і подарунки, які коштують не менше 150 мінімальних зарплат. Зараз це понад 200 тисяч гривень, тобто в 3 рази більше, ніж було. Палкі дискусії викликала і норма про спецконфіскацію майна у разі невідповідності декларації. Економіст Олег Соскін вважає, що цим законом європейців банально вводять за носа. В Конституції є недоторканна приватна власність і права людини. Є презумпція невиновності. Державні службовці за нашою Конституцією не відмовляються від своїх прав. 50 депутатів пише колективне звернення до Конституційного суду. І Конституційний суд визнає, що ці закони не відповідають Конституції України. Але поки що хвилюватися політикам немає причин, тому що де-факто закон вступає в дію тільки тоді, коли наступає кримінальна відповідальність за недостовірні дані в декларації, тобто аж через рік. А до цього часу можновладцям можна й далі не зупиняти власну фантазію і вигадувати джерела виникнення мільйонних доходів, або ж навпаки, ховати їх за 7 замками. Так як Юлія Тимошенко, яка весь рік офіційно прожила на 1 зарплату, але таки знайшла заначку, щоб орендувати будинок 588 квадратних метрів. Нардепу ж Бориславу Березі надарували подарунків аж на 3 мільйона гривень. Принаймні, так записано в його декларації. Трохи менше пощастило Сергію Власенку, у якого не такі щедрі друзі. Тому тільки 1,5 мільйона у графі подарунки та виграші. Олег Соскін цьому зовсім не дивується і говорить, що українська система – одна з лідерів у корупційних схемах. Тому змін на краще очікувати не варто. Той, хто володіє всіма технологіями, його не могли спіймати, так і не спіймають, як Тимошенко. Кожна персона така, вона розробляє свою модель. Буде вироблені відповідні технології, як ці закони обходити. За тим, як талановито українські чиновники намагаються обходити європейські норми, спостерігають не тільки на Дніпровських пагорбах, а й в Брюсселі. Голова представництва ЄС в Україні Ян Томпінський чи не одразу заявив, що Європейському Союзу не подобається ухвалений закон про електронні декларації, так як він не відповідає антикорупційним зобов'язанням. Але юрист Микола Хавронюк таки бачить світло у європейському майбутньому України. У нас є шанси, але невеликі. Ми намагаємось зробити все залежне для того, щоб отримати візову лібералізацію. Але зарубіжні експерти все ж таки кажуть, що раніше, ніж 1 січня 2017 року, у нас не буде її. А хтось обіцяв вільне пересування з Європою, здається, ще у 2015-му. Але сталося не так, як гадалося. І досі невідомо, коли ж українці остаточно отримають той безвізовий режим. Єврокомісія оптимістично каже про літо 2016-го. Проте подібні заяви ми чули вже не один раз. Зрозуміло лише одне – українські політики не хочуть відкривати свої статки, а тим паче видатки. Бо вони і так безпроблемно катаються по старому світу. Аня Магда, Андрій Дудко, телеканал «Бізнес». Після цього сюжету в мене виникає тільки одне питання. Чи зроблять колись наші депутати все так, як треба? І коли? Допоможе мені в цьому розібратися наш гість, координатор групи «Податки» громадянської платформи «Нова країна» Павло Себастьянович. Павло, вітаю вас в програмі «Про гроші». Дякую, що завітали до студії. Так, ми тільки-но подивилися сюжет про електронне декларування, да? І як ухиляються від нього наші чиновники. От якщо чиновники і політики наші стануть декларувати все по-чистому, да? По-новому, по-чистому, нам з вами, українцям, стане від того легше? Ну, нам навряд ли стане від того легше. Ну, нам все равно, мені кажется, будуть вони, не будуть декларувати. Це їх, скоріше, має касатися. Но в этой ситуации удивляет отношение депутатов к людям, да, к украинцам. То есть, ну, понятно, что у нас внутри страны пока еще не созданы нормальные бизнес-условия, чтобы люди могли здесь самореализовываться. Недостаточно рабочих мест, поэтому люди, конечно же, ищут заработок за границей. И мы знаем, что миллионы наших соотечественников работают за границей, присылают сюда деньги, что позволяет выживать их семьям. И вот то, что остался вот этот вот барьер визовый, это, конечно же, ну, ужасно просто. И
уже хоть такую малость, там, могли бы они со своими декларациями что-то там делать тоже, что делали все последние годы, там, в бумажном виде, то же самое сейчас делали с электронным, но могли бы позволить своим людям выезжать свободно за границу. Но видите, не хотят. Не хотят, до 2017 года отложили не хотят, электронное декларирование. Да. Я думаю, что большинству депутатов, большинству чиновников просто невозможно сейчас взять и все задекларировать. Это невозможно. Они не смогут объяснить, откуда столько имущества. И тюрьма, да? Ну, не знаю, что у нас там по законодательству. Конечно, это должна быть тюрьма, но судя по тому, что у нас создаются все новые и новые антикоррупционные органы, которые считают, что тех статей и тех полномочий, которые уже есть, их недостаточно, то значит, сколько органов не создавая, их все равно будет недостаточно, чтобы кого-то посадить. Кстати, вот Олег Соскин сказал, что наши политики все равно, в сюжете сказал, что наши политики все равно найдут лазейки и смогут скрывать свои доходы. Вы согласны с ним? Или что-то произойдет, что-то поменяется с ними со временем? Ну, рано или поздно, ну, поменяются просто люди. То есть эти люди уйдут, другие люди придут. Но, конечно же, должна быть какая-то черта, после которой люди начали бы декларировать все, что они зарабатывают. Кто-то должен быть первый, да, я так понимаю, показать? Ну, наверное, да. Это надо начинать, конечно, с чиновников. Они должны своим примером показать, что они декларируют все. У нас есть еще одна тема, дуже болюча для українців, які побачать нові квитанції на газ. З 1 квітня тарифи на газ мають зрости на 53%. Рішення має прийняти Кабінет міністрів, виходячи із домовленостей з МВФ. Також піднімуть розцінки для підприємств Теплокомуненерго, що автоматично, звичайно, призведе до зростання вартості опалення. Таким чином, за словами голови профільної нацкомісії Дмитра Вовка, влада намагається довести тарифи до позначки у 75% від ціни імпортного газу. І це знов-таки передбачено умовами співпраці із Міжнародним валютним фондом. Ми вирішили дізнатися у киян, що вони думають про таку дружбу з МВФ та майбутні цифри у їхніх платіжках. Я підтримую уряд. Звичайно, погано, тому що, наприклад, такі люди, як я, які молоді ще працюють, то це їм, можливо, не так суттєво, як тим людям, які отримують пенсію. Я працюю ще пенсіонер і ще роблю, так що мені так сильно не вдарить по кишені. Вже враховувати в комплексі, що у нас відбувається і спроможність населення. Населення, в принципі, зрозуміло, що не здатне платити таким чином. Якби ж я знав, що насправді в них на думці. Напевно, хочу збавитися від нас, щоб всі українці вимерли, як вид. А хто ж к цьому буде позитивно відноситися? Бред повний. Ви що? Ні в якому випадку. Ну, ми вже привикли, а так постійно, кожен рік. Ну, звісно, якщо у чоловіка зарплата 1500, то як же він буде віддавати всю свою зарплату? Це плохо. Буду платити. Єдине, що я хочу, щоб мені паралельно ще підвищували зарплату, знаєте? От, щоб я хоч трошечки наблизився до якоїсь зарплати, я вже не кажу так зразу, але хоча б до якоїсь там найнижчої європейської, я тоді з радістю буду на 25, на 50% піднімайте мені газ, тільки дайте, щоб я мав чим платити. От, таке просте співвідношення. Саме це думають кияни про тарифи на газ, про нові тарифи на газ. Павло, скажіть, будь ласка, а що будуть далі робити українці з цими платіжками? Ну, не знаю, наскільки мені відома статистика, в январі місяці заплатили за газ только 56% всех, кто должен был заплатить. То есть это значит, почти половина украинцев просто отказались платить. Посмотрим, какая статистика будет за февраль. Там в сюжете интересное было, ну, про МВФ, вот эта вот мысль, что МВФ обязывает кого-то повышать подсаживает тариф. Подсаживает нас, да, на кредитную иглу. Ну, я бы сказал, это немного такая информация, а то, что МВФ заставляет, это нам так говорит наше правительство, что якобы МВФ что-то там заставляет нас там делать. МВФ никогда не говорит конкретно что-то повышать какие-то цены, или там повышать налоги, собирать больше денег в бюджет. МВФ просто, как наш кредитор говорит, у вас должен быть бездефицитный бюджет. Вот найдите инструменты, чтобы сделать его бездефицитным. Или там у вас есть там Нафтогаз, вот сделайте, чтобы он не был убыточным. Это же коммерческое предприятие. Ну, не знаю, может там где-то дешевый газ в земле у вас есть, и вы его можете дешево населению продавать. Там. Тем более мировой опыт показывает, что есть страны, которые добывают газ, и для своего населения он там очень дешево. А в Туркмении вообще бесплатно. То есть вот просто бесплатно газ для населения Туркмении, там какой-то объем определенный.
Поэтому вот этот вот мем, который нам правительство в мозг внедрило, что МВФ заставляет, и что у газа обязательно должна быть мировая цена, то есть вот внутри страны, которая добывает газ, должна быть почему-то мировая цена. Вот нам так все объяснили, что это обязательно так надо. И мы не можем вот увеличить добычу своего газа, надо обязательно в России покупать. Вот нам все время это вот в голову впихивают. Но вот я хочу сказать, что не все так просто. И я думаю, повышение тарифов, оно, конечно, могло бы состояться в случае, если бы правительство дало людям какую-то возможность зарабатывать. Да? То есть когда нет экономических условий для развития бизнеса, для предпринимательства. Хотя это может наоборот такое специальная такая шоковая терапия. Сейчас мы, вот мы вам сейчас там повыдем, а вы идите все в предпринимательство, начинайте бизнес заниматься. Ну, может быть и так. Да, вполне возможно, что шоковая терапия для премьер-министра Арсения Яценюка, которая, ну, вот под которым захитался, кажуть, українське крісло, да? Може бути дійсно шоковим. Справа в тому, що Наталія Яресько може сісти у крісло прем'єр-міністра. Про це у своєму твіттері повідомив колишній посол США в Україні Стівен Пайфер. Хоча прес-служба президента інформацію про відставку Яценюка спростовує, голова Мінфіну, за даними ЗМІ, начебто вже дала попередню згоду. Умови наступні. Уряд має бути без партійних квот і політичного тиску. Діалог з парламентом, ініціативи уряду мають підтримуватися усіма фракціями коаліції, включаючи блок Петра Порошенка. Борис Ложкін із Дмитром Шимківом стають віце-прем'єрами, а нинішній заступник міністра економіки Юлія Ковалів – міністром енергетики. А от деякі нинішні гравці, зокрема міністр енергетики та міністр соцрозвитку, мають піти. Водночас видання Financial Times у ролі прем'єра бачить спікера Володимира Гройсмана, але в його команди західні колеги Яресько не бачать. Відтак Україна ризикує втратити підтримку кредиторів, зокрема МВФ. Чи стане Яресько залізною леді, як колись була Маргарет Тетчер, чи ні? Ні, ну прем'єром, звісно, вона може стати, але залізною леді навряд ли, тому що минулий рік показав, ну вона показала повністю, що вона може. Ми всі побачили, що с точки зрения какого-то профессионала, который может совершить какие-то там кардинальные изменения в стране, это не тот человек, конечно. То есть даже те вещи, которые можно было бы исправить без парламента, без каких-то там новых законов, допустим, там ликвидация налоговой милиции, да, то есть все знают, такое вот есть кошмар у нас, это налоговая милиция. Полевое место, да. Да, да, то есть или там администрирование НДС, там, или вообще администрирование, вот налоговая администрация, это такая раковая опухоль, которую вот что-то там надо делать. То есть Яресько, да, как профессионал, с этими вещами не справилась на данный момент. Кого, да, вы видите премьер-министром? Я не могу, ну, навряд ли могу так сказать. Если мы посмотрим депутатов, то, ну, я думаю, что самая болевая точка в экономике, ну, Украина, это экономика. То есть вот нам надо в экономике срочно что-то делать, чтобы появились новые рабочие места, чтобы хотя бы старые предприятия не исчезали, чтобы люди так массово не уезжали за границу. Для, да, этого какой нужен человек, да, то есть, ну, в кресле премьер-министра? Я думаю, что это те люди, которые занимались экономикой последний год. То есть, фамилию, если, какую-то вы, ну, можете произнести? Если налоговой реформой, то вот Южанина занималась как глава комитета. Также, если брать там самопомощи, то это Острикова и Журжей Андрей очень хорошо разбираются и в таможенной политике, и в экономике. Если там радикальная партия, Голосюк очень много последний год говорила об экономике, во все. Блок Петра Порошенко, ну вот Южанина, Оксана Продан, которая там от предпринимателей все время выступает. То это все люди, которые готовы сделать какие-то изменения. А если будет Гройсман? Если будет Гройсман, что-то поменяется? Я не думаю, ну, по крайней мере, если вдруг Порошенко задумает провести какую-то реформу, а Гройсман будет в это время премьером, то они, конечно, ну, это сделают лучше, чем, допустим, Порошенко с Яценюком. То есть это в каком-то смысле это, ну, более сильная позиция президента, если он захочет что-то сделать. Но раз он за последний год, я не видел, чтобы он что-то там пытался сделать, поэтому я очень скептически отношусь вот к тем людям, которые мы видим, которые сейчас в руководстве страны, как бы вы их ни тусовали и на какие бы вы их должности ни ставили, это ничего не изменится. То есть нужна свежий. Павло, я дякую вам за ваші відповіді. І я чомусь впевнений, що все буде добре. Дякую. З нами був координатор групи податки Павло Себастьянович. Наш випуск добігає кінця, але перед тим, як попрощатися з вами, я розповім вам кілька цікавинок.
Суддя з американського штату Пенсільванія Джеймс Стоклас зірвав джекпот лотереї і став багатший аж на 290 мільйонів доларів. У тому ж розіграші брав участь його брат Боб, який виграв лише тільки 7 зелених. 67-річний Джеймс придбав квиток лотереї Powerball у Флориді, де відпочивав разом з двома друзями, з якими і вирішив поділитися виграшем. Оскільки чоловік вирішив отримати всю суму одразу, згідно із правилами, приз зменшиться до 191 мільйона, а після сплати податків кожному стрійці перепаде близько 40 мільйонів зелених. Золота ракетка тенісу може збідніти. Через вживання заборонених препаратів Марія Шарапова не дорахується 141 мільйона доларів із майбутніх доходів. Відома тенісистка протягом 11 років була найбільш високооплачуваною спортсменкою, причому найбільше вона заробляла не на тенісному корті, а на рекламних контрактах. Але всьому приходить кінець, повідомляє газета Daily Mail. Вочевидь, спортсменці на 4 роки доведеться забути не тільки про рекламні обкладинки, а й про тенісний корт, що означатиме ймовірне завершення її кар'єри. Іноді наш мозок не встигає стежити за усіма подіями, які трапляються у суспільстві. Тут, аби встигнути порахувати кошти в своїй кишені, не говорячи вже про інших. Але ми будемо намагатися зробити неможливе і кожного тижня на телеканалі «Бізнес» рахувати ваші, наші і державні гроші. З вами був Антон Панарін. До зустрічі!